роботу ДТСК у місті номер один, ймовірність виборів та питання об'єднання. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Кіна не буде. На службі, попри закон, виконуючи рішення. Кінотеатр закрили. Куди поділи? Обладнання нема, питання є. Тече вода каламутна, нечистоти в річку. Попливуть далі. Літаки не літають, аеропорт як метод відлякування. Бережіть дітей. 4 заяви від батьків, паніка чи реальні факти. Вівчарство – традиція Закарпаття. Смачний фестиваль. Також сьогодні про те, про що говоритимуть на обласній сесії, куди і чому виселяють родину, а також чому в поліції 4 заяви про імовірне викрадення дітей. Згадаємо про п'яні витівки окремих посадовців, а також про те, якими туристичними перспективами може похвалитися так звана «маленька Швейцарія». Завершився тиждень у місті номер один черговим скандалом. У Мукачеві муніципальна поліція закрила кінотеатр «Перемога». У ратуші вирішили, що споруда в аварійному стані і потребує закриття до проведення ремонтних робіт. Про те, як закривали єдиний кінотеатр у Мукачеві, який до того ж є і соціальним об'єктом, дивіться далі. Кінотеатр «Перемога» знову в центрі уваги. На думку представників Мукачевської міської влади, він аварійний, тому його потрібно терміново закрити. Муніципальна поліція склала припис, посилаючись на протокол комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Мукачевському міськвиконкомі номер 8 від 22 вересня. Головує на комісії, згідно протоколу, міський голова Андрій Балога. Одне з рішень комісії під пунктом 5 на період проведення ремонтно-будівельних робіт призупинити експлуатацію кінотеатру «Перемога» проголосували нібито всі члени комісії одноголосно «за». Тим часом з власних джерел журналістам М-студіо стає відомо, що насправді жодного засідання не проводилося. І як це вже стає звичним для міської влади, кулуарне рішення виливається у дії підлеглих чиновників. Послались у рішенні комісії на звіт про проведення обстеження технічного стану кінотеатру від 15 вересня, яку здійснював експерт Бесага. Фундамент – технічний стан друга категорія – задовільний. Стіни – технічний стан друга категорія – задовільний. Перекриття кінозалу – технічний стан друга категорія – задовільний. Дах – технічний стан друга категорія – задовільний. Деформації, що порушують нормальну експлуатацію споруди – відсутні. Покрівля – технічний стан друга категорія – задовільний. Тож, згідно висновку експерта про технічний стан об'єкту, деформації, що порушують нормальну експлуатацію споруди, відсутні. Тож, повертаючись до сумнівного і, очевидно, таємного засідання комісії, про яку аварійність йдеться, незрозуміло. Підтверджує задовільний стан кінотеатру і акт обстеження його технічного стану, що є невід'ємним додатком до охоронного договору номер 19 від 1 липня 2016 року по нерухомій пам'яті архітектури кінотеатру «Перемога», що в місті Мукачеві, підписаний як обласними, так і міськими чиновниками, в тому числі начальником управління комунальної власності міської ради Сергієм Задорожним, які підписами та мокрими печатками засвідчили, що стан будівлі задовільний. Тут так само чітко вказано, що стан стелі, стін, підлоги, конструкцій, як і загальний стан будівлі, задовільний. Ще одна невідповідність розповсюджена через окремі ЗМІ міською владою інформація про те, що орендар кінотеатру не проводив жодних поточних та капітальних ремонтів споруди, не відповідає дійсності, оскільки згідно актів виконаних робіт, затверджених Мукачівською міською радою, затверджено, що у 2005 та 2010 роках проводили
проводився капітальний ремонт споруди. Окрім того, здійснювалися поточні ремонти, в тому числі і дахів, внутрішніх та зовнішніх приміщень. Загальна сума виконаних робіт складає близько 1 200 000 гривень. Невже теперішня міська влада не володіє інформацією про ці роботи? Адже вони затверджені міською владою. Чи, може, це все свідоме введення в оману? І нагадаємо, так звана комісія з питань техногенної, екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради 22 вересня вирішує, що кінотеатр треба закрити. Цікаво, чи члени комісії, за підписами яких ховається рішення міської влади, принаймні ознайомлені зі звітом про технічне обстеження об'єкта. Чомусь виникають сумніви. Тим не менше, озброївшись протоколом комісії та приписом, муніципали у п'ятницю по обіді йдуть, цитую, «припиняти експлуатацію будівлі». Цікаво, що на протоколі не вказана ні дата, ні його номер. До слова, згідно статуту, комунальне підприємство «Муніципальна поліція» не має повноважень закривати об'єкти. Не представила муніципальна поліція і жодних актів від органів місцевого самоврядування, рішення міської ради, його виконавчого комітету або ж розпорядження міського голови, згідно якого муніципальна поліція мала право виконувати протокол комісії техногенно-екологічної безпеки. Також вони не пред'явили жодного акту технічного обстеження кінотеатру та висновку компетентних органів, які би вказували на аварійність будівлі або його конструктивних елементів. Відповідно, офіційних підстав для закриття кінотеатру немає. Нагадаємо, кінотеатр неодноразово проходив технічне обстеження і жодного разу в актах не зазначалося про його аварійний стан. Ремонт будівлі здійснювався у 2010 році, затверджений актом виконаних робіт і прийнятий міською радою, а дах відремонтований торік. Тому про так звану аварійність не може бути й мови. Жоден акт технічного обстеження і навіть експертна оцінка незалежного експерта з міста Ужгорода доводить і свідчить про інше, що стан задовільний, жодного елемента або жодний елемент не є аварійним. Ну, саме як, наприклад, несучі конструкції або інші якісь важливі конструкції. На зауваження орендарів щодо недійсності протоколів представники муніципальної поліції сказали наступне. Ви прийшли сюди і не даєте нам нічого, для чого ви прийшли. Ви сказали нашому кіномеханіку, що ви прийшли закривати кінотеатр. Ми вам такого не говорили. Не говорили, ви не прийшли закривати кінотеатр. Ми вам такого, по-перше, не говорили. Добре. А ми тут стоїмо, дивимося, як дітки граються. Як дітки граються, так? Так. Орендар будівлі кінотеатру звернувся до суду з позовом, у якому оскаржує припис муніципальної поліції та протокол комісії. Однак, незважаючи на це, муніципальна поліція все ж здійснює спроби закрити кінотеатр. Орендар кінотеатру в таких діях вбачає методи тиску та спроби розправитись з ним, як з підприємцем та директором телеканалу М-студіо, який здійснює незалежну політику. Мабуть, міській владі занадто не подобається наша принципова позиція. Ну, по-перше, мене як підприємця, який виконує в повному обсязі всі зобов'язання, які переді мною стоять. Ну, я особисто зв'язую, оскільки я ще керівником телекомпанії «М-студіо», я вважаю і вже переконаний, що, мабуть, ця принципова позиція моя і телеканалу і є приводом для надуманих кроків, ну, мабуть, або навіть методом впливу, або майбутнього впливу на мене, як на керівника. І все-таки близько 18-ї години з'явився керівник муніципальної поліції і дав команду кінотеатр опечатувати. Я не приймаю рішення. Все, іди. Намагався вплинути і на патрульних поліцейських, які прийшли для охорони громадського порядку. Є рішення, яке вступає в дію після його рішення. Є рішення, є протокол, який ми мусимо забезпечити. Ми маємо забезпечити. Ми забезпечуємо громадський порядок та спільно прові відносини, це справа не наших підприємців. Ми намагались почути думку про те, на основі яких розпоряджень та рішень муніципали, які, до речі, фінансуються коштом платників податків міста, беруться за справи, які порушують навіть положення їхнього статуту.
Будь ласка, я не даю інтерв'ю. Пане Вячеслав, згідно закону про масову інформацію, про доступ до публічної інформації, ви маєте прокоментувати, тому що це вважається перешкоджання роботи журналістів. Виконуємо рішення даного протоколу. Будь ласка, виконання цього протоколу. Наскільки правомірно було складення? 100%. Ви переконані? Да. А ви знаєте про те, що зараз... Подавайте в суд, і я там буду виконувати. Ну і кажуть, діють в межах своїх повноважень. Ми забезпечуємо громадський порядок. Все на підставі нібито рішення, якого надати так і не змогли. Є рішення, яке ми маємо виконати, яке я вам дав. Я вам ще раз кажу, що це протокол носить рекомендаційний характер, він є підставою для закриття кінотеатру. Ви це чітко знаєте, хто має право закрити кінотеатр. Володимир Омелянович, власник даного приміщення являється... Так, але власник мені надав в оренду до 25-го року. Так, як і не зміг підтвердити начальник управління міського господарства міськвиконкому, який перебував на місці події, як сам зізнався у неробочий час, як стороння особа, пан Цінник. Ну, а чого ви тоді тут? Ой, беріть, хто там є. Цінний запит я вкинув. Офіційний запит, але ви б зараз мали теж прокоментувати. Я не хочу. А чого? Бо я відмовляюся. Зараз муніципальна поліція, вони мають внутрішні накази, розпорядження про те, щоб на роботі... Я не керую муніципальним. Ну добре, вони кажуть, що вони самі по собі прийшли, ви просто прийшли. Тобто, ну яка мета зараз? Ми не просто прийшли. Це аварійна будівля. На комісії ТАП та ЕНС прийнято рішення про закриття на підставі висновку експертів для капітального... А хто підписував комісію? Прошу. Є там 22 члени, ми вручили вам усім, всім службам відповідним. Так що все відбувається в законному руслі і більше ніякої запитання не буде. Ага, ну але ви кажете, ви зараз вже не на роботі попросите. Ні, що? Тому я не хочу відповідати. А в робочий час можна до вас приходити і ви будете відповідати? Офіційні запити і ми все надамо в правовому полі, в період визначений для відповіді на офіційні запити. Протягом 5 робочих днів? Звісно. Прибули на місце і представники водоканалу. Знову ж перекопувати та відрізати труби. Випадково показали на камеру розпорядження виконавчого комітету Мукачівської міської ради, на якому немає ні номеру, ні дати. Хоча керівника Мукачівського комунального підприємства «Водоканал» такі деталі не бентежили. Ваші колеги кажуть, що прийшли перекопувати. Я по 25. А чому? Ну, тобто яка? Є великий витік води, яка потрапляє? Ну покажіть там, будь ласка. Можна його запитати? А вихідний номер де? Чий вихідний? Ну так має бути на офіційному документі. Вихідний номер і так далі. Незважаючи на сумнівні розпорядження, представники КП «Водоканал» все ж приймають рішення виконувати вказівку керівника. Далі – без коментарів. Казали, копати. Вона сказав, що тут треба покласти трактор, копати. Тут був... Ага. В чому полягала терміновість таких робіт, працівники водоканалу пояснити так і не змогли. Що там, витік води чи що? Да, серйозно? Приїхали на місце подій і особи, які представилися охоронцями приватної фірми. Підтвердити свої дії відповідними документами теж не змогли. Ну, мене викликав директор. Директор чого? Ваш? Директор щита, так. Да. Ага. А хто він? Як його звати? Олександр Романович. А прізвище? Воєнна тайна. Ми охороняємо в центрі міста ряд об'єктів. А ви теж охоронець? Я директор тієї фірми. А, то ви директор, да. Бачите, колеги вас от, не встають. От магазин «Єва». Так. Далі, колобіжки об'єкти є тут. Угу. Машина стоїть, виконує. А можете показати посвідчення, що дійсно ви директор? Яке посвідчення? Ну, так що ви директор, а я не хочу сторонній. Показати. Ну, але ж звідки ми знаємо, чи ви не просто стороння людина? Я стороння людина. Ну, покажіть, що ви директор. Я стороння людина. Так, що сигналізація видвигається на об'єкт. Магазин один золотой, другий магазин. А, ясно. То ви магазин не прийшли? Конечно. А, ну добре, дякую. Сигналізація стоїть. І шоу почалося. Муніципали таки опечатали будівлю. І робили це ті самі представники охоронної фірми, які нібито прийшли охороняти золоті магазини. Робили все під чітким керівництвом муніципалів. Ж
нарешті кінотеатр опечатали. Нагадаємо, головою горезвісної надзвичайної комісії є міський голова. Так само всі документи, які представили нам міські чиновники, завірені підписом Мукачівського міського голови Андрія Балоги. Повернемось до подій, які відбувались за кілька днів до того. Засідання депутатської комісії з питань комунальної власності та земельних відносин. Як стає зрозуміло зі слів депутатів, очевидно, вже є новий інвестор, заради якого і зробили все це шоу. У належному стані знаходиться кінцерт. Приємно в нього буде. Може інший прийде. На цьому крапка не поставлена. Далі буде. Ну і, власне, цікава фраза прозвучала під час засідання комісії з питань комунальної власності та земельних відносин. Про те, що може прийти новий інвестор. Очевидно, міська влада всіма силами хоче позбутися орендаря, який став невгодним. Ми вже розповідали про проведення експертної оцінки кінотеатру, яку оголосили рішенням сесії в червні. Вона була проведена і сума її майже 5 разів перевищувала попередню. Тим часом навіть таке підвищення когось, очевидно, не влаштувало. Цікаво, скільки б разів прагнули підвищити орендну плату? Ну і не зайвим буде нагадати. Трохи менше року тому, в середині жовтня 2015-го, у кінотеатрі «Перемога» проходила передвиборча зустріч кандидатів єдиного центру з інтелігенцією міста. Очевидно, що тоді ні в кого питань щодо аварійності чи критичного стану будівлі не виникало. Інакше, як би там проводили зустріч. Тим часом не в найкращому стані і приміщення міської ратуші. Можливо, вона теж аварійна та потребує закриття. Ну і, власне, чимало в місті аварійних споруд комунальної власності, але чомусь їх ніхто не бачить. Більше про це все дивіться вже у понеділок у інформаційній програмі «Час» о 19 та 21.30. Очевидно, справжня несподіванка. Для багатьох місцевих можновладців, але прем'єр Володимир Гройсман вважає, що вибори в об'єднаних громадах можуть бути призначені на 11 грудня. Цитую. Уряд спільно з Центральною виборчою комісією знайшли рішення, яке дозволить провести вибори в об'єднаних територіальних громадах 11 грудня, йдеться в заяві. За словами пана Гройсмана, питання призначення виборів в об'єднаних територіальних громадах мало бути вирішено Міністерством регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства спільно з ЦВК. Однак вони на це не спромоглися. Далі цитата. Я втрутився, і ми з Центральною виборчою комісією знайшли формат рішення. У понеділок ми вже приймемо необхідне рішення, повідомив голова уряду. На Закарпатті гальмування процесу добровільного об'єднання спроможних громад Хуського району продовжується. Навіть привселюдне поховання децентралізації в обласному центрі перед облдержадміністрацією не примусило керівників області прислухатися до людей. Відтак візит до Києва представників громад став необхідністю. Що їм відповіли там? Та чи буде процес об'єднання на Закарпатті? Дивіться далі. Громади двох хустських сіл – Копашнева та Нижнього селища – далі продовжують боротися за своє бажання об'єднатися. Це їхнє право, що не суперечить чинному законодавству України. Люди прагнуть надалі самотужки працювати на розвиток та покращення, бо переконані, лише тоді буде видно результат. Набагато легше буде нам контролювати нашу роботу, розподіляти коштами, дивитися, куди нам треба ці кошти, на що нам більше їх треба використати. Дорога. Я рахую, що дороги теж будуть ліпші, у ліпшому стані, якщо ми будемо отримувати, як кажуть, напряму кошти. Буде можливості надавати робочі місця, відкривати підприємства, значить, бачите, у нас у селі скільки є такого вже позитивного всього повідкриваного, де люди мають роботу. Власне, виконуючи норми закону, селяни впевнено йдуть уперед. Бо ж впевнені, тільки так можна подолати беззаконня у краї, вседозволеність чиновників та дуже часто їх навіть нахабне ставлення до простих людей. Від обласної адміністрації результатів, на жаль, немає ніяких, є тільки обман і нашу громаду дурять. Це затримування висновку для громади селища Копашнева, це є штучне. На сьогоднішній день я рахую, що обласна адміністрація дуже образила нашу громаду. На жаль, порозуміння з обласною державною адміністрацією у нашої громади немає. Люди були вже близько 9 разів і завжди різними нецензурними
словами їх ображали. Геннадій Геннадійович Москаль, який 8,5 тисяч населення назвав овечою громадою, це ніяк не личить йому як голові адміністрації називати людей вівцями. Це по-перше. По-друге, ми безперечно не остановилися на тому, що похоронили децентралізацію в Закарпатській області. Остановилися, ми пішли далі. Поза як Закарпатська облдержадміністрація не хотіла чути людей, які прагнуть об'єднуватися, візит до Києва став вкрай важливою необхідністю, аби таки рушити питання з мертвої точки. Насправді, після практичного блокування Закарпатської обласної державної адміністрації наших рішень щодо об'єднання Ніжного селища з Копашневим, то у нас не лишилося варіантів, як звернутися до вищого керівництва держави, тобто звернутися до президента України та до прем'єр-міністра України. Також наше звернення пішло до Генерального секретаря Ради Європи, щоб звернули увагу на те, що з одного боку декларуються намери, хороші намери, і декларуються реформи, з другого боку ці реформи насправді на місцях блокуються і саботуються. Днями голова села отримав і офіційну відповідь з адміністрації президента на звернення стосовно затягування облдержадміністрацією процесу створення нових об'єднаних територіальних громад та порушення законодавства. Дії адміністрації Закарпатської області не відповідають статтям 7 і 9 закону України про об'єднання громад. І наші всі документи направлені для реагування у кабінет міністрів. Відтак, наразі звернення передано до Кабміну для розгляду та вжиття необхідних заходів реагування. Про результати ж поінформують згодом, тож далі буде. Минулої неділі до Закарпатської обласної дитячої лікарні приїжджали меценати з благодійного фонду «Сара» зі Сполучених Штатів, які займаються безкоштовним лікуванням важкохворих дітей Закарпаття. Тоді вони повідомили, що робитимуть в обласній дитячій лікарні, що в Мукачеві, надскладні операції, які допоможуть позбутися викривлення хребта. В той же час Алекс Рофт, виходець із Мукачеві, один з найбільших бізнесменів Сполучених Штатів, обурився тим, що подарований ним 3 роки тому ангіограф для Мукачевської ЦРЛ досі не використовується. Дізнавались про долю приладу, який міг допомогти врятувати не одне життя, і наші журналісти. Ангіограф – це є рентгенхірургічний апарат, який дозволяє за допомогою введення контрастної речовини в судини серця або якихось інших органів, будь-яких органів, яких є судини, перевіряти стан прохідності цих судин. Якщо є бляшка, наприклад, в серці, ми можемо знати, що там є атеросклероз, який сильно вразив судини серця. Або це є звуження в судинах голови, або це є звуження в судинах кишківника, або печінки, або нирок, або нижніх кінцівок, верхніх кінцівок. Тобто це є багатофункціональний апарат. Ось такий апарат вже 3 роки мав допомагати лікувати мукачівців. У лютому 2013-го президент благодійної організації «Сара», американський меценат родом із Закарпаття, подарував центральній районній лікарні ангіограф – сучасне обладнання для рентгенологічного обстеження кровоносних судин. В 2012 році ми їздили з моїм колегом-анестезіологом в Нью-Йорк в клініку серцевої хірургії. І там у президента благодійної організації виникла ідея встановити такий апарат в місті Мукачеві. Цей апарат був знятий з операційної в клініці американського госпіталя, розібраний і перевезений в Україну. Потім з якихось причин він не був встановлений в Мукачеві, я не знаю з яких конкретно причин. Тоді керівництво лікарні запевняло, що приблизно за півроку воно вже буде повноцінно функціонувати, а хворих більше не доведеться транспортувати в Ужгород у кардіодиспансер для такого обстеження. Розмістити ангіограф тоді вирішили у цокольному приміщенні хірургічного корпусу, що потребувало реконструкції. Ми знайшли таке приміщення, яке би відповідало всім нормам. Це цокольне приміщення хірургічного корпусу. Моє вже
підготовили до робіт. Там буде передопераційна, пультова, операційна, палати, ординаторські і так далі. Все буде, все буде згідно кошторисної документації. Того ж року рішенням 44-ї сесії Мукачівської міської ради 27 червня на установку ангіографа у лівому крилі цокольного приміщення хірургічного корпусу ЦРЛ виділили 500 000 гривень. Через два роки після цього на інформаційно-діловому порталі «Мукачево.нет» з'явилося інтерв'ю тодішнього головного лікаря Мукачівської ЦРЛ Юрія Головчика, який розповів, що у квітні 2015-го капремонт цокольного приміщення для встановлення ангіографа розпочали за рахунок фонду розвитку міста та коштів обласного бюджету. Фахівці кажуть, встановлювати прилад для обстеження важкохворих у підвальному приміщенні як мінімум нелогічно, адже до відділення кардіології потрібно вивести пацієнта з лікарні, перейти з ним через дорогу, а потім аж перемістити хворого у цокольне приміщення. Чи реально це зробити, коли людина у критичному стані – питання риторичне. Мені невідомо це, бо адміністрація ЦРЛ зі мною ніяк не спілкувалася, не радилася, тому я не знаю, які були плани у адміністрації ЦРЛ, і ніяких коментарів, на жаль, з цього питання надати не можу. Жодної інформації, по яким причинам це не було встановлено, у мене, на жаль, немає. Тоді навіть фахівці Мукачівської райлікарні пройшли відповідні курси. Але у зв'язку із тим, що обладнання так і не було встановлено, то і знання медикам не пригодились. Меценат, що подарував це медичне обладнання, обурений. Пройшло три роки. Обладнання вже не придатне до роботи, та й загалом, де воно, йому невідомо. Розумієте, трошки мене обурює то, що три роки тому назад я подарував міській лікарні повну операційну для коронографії. Але до цього часу вона не запущена. Чесно кажучи, не знаю навіть, яка причина, що його до сьогоднішнього часу ще не ввели в експлуатацію. Siemens обладнання, воно старіє, далі старіє і буде старіти. Наче чому його немає? Це можна було б дуже багато життя рятувати. Чому його до цих пір не ввели в експлуатацію? На це питання шукали відповідь і журналісти М-студіо. Аби дізнатися про ангіограф, звернулися до адміністрації Мукачівської центральної районної лікарні. У приймальні головного лікаря нам повідомили, щоб ми зверталися офіційно із запитом. Наразі ми підготували інформаційний запит до Мукачівської ЦРЛ з цього приводу. Щойно отримаємо відповідь, одразу проінформуємо громадськість про долю ангіографа. Ну і від себе додамо. Міська влада постійно звітує про перевиконання бюджету, тож кошти для використання цього приладу мали б знайтись. До слова, сучасний лікувальний апарат ангіограф згадувався ледь не як головне досягнення у мукачівській медицині протягом останніх кількох років. Тим часом в області є два такі апарати, вони обидва у кардіодиспансері в Ужгороді. На даний момент йде програма по Світовому банку, буде ще один новий ангіограф в кардіодиспансері і буде ще один реперфузійний центр з ангіографом в місті Хуст. Ну а мукачівцям, аби скористатися ангіографом, доведеться їхати в Ужгород або Хуст. Чисті береги біля річки Латориці від кущів та заростей, скошені борщівники, прибране сміття. Таку картину бачать люди в центрі міста та неподалік від нього. Однак ви будете шоковані, коли побачите, що відбувається трохи далі. Вулиця Львівська в місті Мукачеві. Тут також мали прибирати комунальні служби міста. Однак височезні кущі та зарості на берегах місцевого каналу свідчать, що нога комунальників та чиновників управління міського господарства міськвиконкому сюди не ступала давно. Розлючені бездіяльністю місцевої влади жителі вищезгаданої вулиці по допомогу змушені звертатися до журналістів. Ми депутатів збирали для того, щоб нам допомогти. Правильно жити, а ми тут жити не можемо в цих джунглях. То треба два рази в році чистити. В заростях, за словами місцевих, часто ховаються підозрілі особи. Діти бояться ходити до школи, а вночі мають місце неодноразові випадки, коли недобросовісні нападають та грабують. А вночі, коли з заводу люди йдуть та переставуть їх, сумки от жін крадуть і заушниці з тим, із м'ясом виривають. Дивіться, он. Такі джунглі у нас, тут жити не можеш. Днем іду за хлібом, я ще боюся. Люди кажуть, їм достеменно відомо, що на минулих сесіях міської ради деякі депутати піднімали питання щодо нагальної потреби очистки каналу та прилеглої до нього території, на що отримали відповідь – гроші виділені, роботи виконані. По допомогу до журналістів звернулися і жителі провулку Набережного, що в мікрорайоні Росвигово. Ось так виглядає Росвигівський пляж біля річки Латориці, буквально за 200-300 метрів від Львова.
елітного району. Тут у наших комунальників роботи не початий край. Так, чисті, прибрані береги річки Латуриці та прилегла до них територія закінчуються там, де закінчується котеджне містечко. Ось такими зарослями люди ходять до річки. Інакшої дороги немає. Купи сміття, як гірлянди на деревах, із пластику та інших відходів, які спливають по течії і які в цьому мікрорайоні міста, як бачимо, давно ніхто не прибирає, утворилися не за один місяць бездіяльності управління міського господарства. Туди стараються люди не йти, ну ви бачили, який прохід до пляжа, і ну ніхто нічого з цим не робить. Були активісти тут з акції «Зробіть Україну чистою», вивезли КАМАЗ сміття, то фактично єдині люди, які от якесь сміття звідси вивозили. Є місця, де з відходів та заростів утворилися цілі острови. Тут добре видно, як за допомогою сокир мешканці прилеглих до річки вулиць самотужки вирубують величезні борщівники, які іноді, як кажуть мукачівці, сягають людського зросту. Та і це ще не все. В цьому районі міста відразу біля річки, прямо на поверхню з величезної каналізаційної труби, витікають нечистоти. Тут розвелися щурі, а влітку через жахливий сморід людям немає чим дихати. Такийсь отстойник був весь час. Ну, ходимо, стараємося купатися вище цього місця, бо тут ну, жахливий сморід. От, що дійсно жахливе, то сморід літом. От, фактично, якщо зайти чуть далі за межі пляжу так званого, та, ну, неможливо ходити. Проблема в тому, що коли от діти всюди би лізли і так далі, там сміття, там непонятно, що водиться. Там куча гризунів. Мукачівці неодноразово звертали увагу влади на ці наболілі проблеми. Надсилали відповідні листи та запити до начальників управління міського господарства та зверталися до міських депутатів. Мною було подано депутатський запит до управління міського господарства щодо вирішення цієї проблеми, але я вкотре отримав, звичайно, банальну відписку без ніяких конкретних пропозицій щодо цього вирішення цієї проблеми. Фактично до таких відписок ми вже за останній рік роботи привикли, тому що наші депутатські запити і звернення, в принципі, або не отримують відповідь, або отримують відповідь нечітку. Тобто це лише загальна картина і ніяких конкретних відповідей влада не надає. Депутат міської ради наголошує на тому, що необхідні кошти на проведення подібного роду робіт передбачені в місцевому бюджеті міста та виділені на затверджену міською радою програму. Міська рада виділяємо кошти на очищення русел, дамби, водоймищ Мукачева. Кошти передбачені згідно бюджетного кодексу, які надходять від екологічного податку. Так нещодавно було виділено кошти на очищення Коропецького каналу. Також очищується і русло річки Ірлатори, це за бюджетні кошти, але як ми бачимо, вздовж русла очищення проходить нерівномірно. Тобто у заможних і елітних районах чистота підтримується і завжди очищується русло і дамба, а в районах, так сказати, більш віддалених ці роботи не проводяться. Тож виходить дивна ситуація. Роботи ніби проводять, але не всюди. Тому виникає запитання, невже міська влада проводить роботи лише заради свого піару, тобто там, де це найбільше видно. Немає рівномірності по різним районам, по різним вулицям Мукачева. Тобто в якомусь районі чи на якійсь вулиці роботи проводяться повномасштабно, а якийсь округ чи якась вулиця практично забуті повністю. Оце насторожує, розумієте? Якщо б роботи проводилися по різним вулицям, трошки там, щоб воно охопило масштабно. Дайте, щоб люди бачили там в центрі міста, що щось роблять, а думають, що там на окраїнах ніхто не буде бачити, чи чому так? Ну, в першу чергу, я думаю, що в цьому є сенс, що дійсно, що проводяться в першу чергу такі роботи, які, як кажуть, у людей на виду, що вони бачать, що ці роботи проведені. Тому що, щоб очистити цю дамбу чи вичистити цей відстійник, потрібні значні кошти, значні зусилля, а фактично ніхто цього не побачить, тому що це звичайна робота, яку повинна виконувати міська влада. Також я не хотів би кого також звинувачувати, але прослідковується така тенденція. Ми зі своїми колегами про це багато говоримо, спілкуємося і бачимо, що в більшості роботи проводяться на тих округах, де були виборчі округи, на яких перемогли провладні депутати. Чи це збіг, чи це тенденція, я це залишається тільки догадуватись, але насправді по статистиці так воно є. До слова, начальник відділу державного
нагляду за дотриманням санітарного законодавства управління Держпродспоживслужби у місті Мукачеві. Віктор Малахов пояснює, що перш ніж зливати фекалії в річку, вони мають проходити необхідну систему очищення. Це хазяйство фекальної сточної води, яка є по городу Мукачеві, збирається і направляється на центральні очисні сооруження. Зброс сточної води без очистки запрещено. Чи проходять згадану систему очищення нечистоти, які витікають з каналізаційної системи міста, яку обслуговує Мукачів водоканал, біля річки в районі провулку Набережного, невідомо. Адже сморід, який постійно дошкуляє місцевим жителям, випарами якого вони змушені дихати влітку, свідчить про явне порушення санітарно-гігієнічних норм. На жаль, на ці, а також інші наболілі питання щодо витоку каналізаційних нечистот і, зокрема, якості обслуговування міським водоканалом системи каналізаційного відведення, керівник Мукачів водоканалу навідріз відмовилася відповідати і взагалі спілкуватися із журналістами. Наталія Миколаївна, добрий день. Це вас турбують із телебачення, телеканалом «Студіо». Ми б хотіли домовитися з вами про коментар, якщо можна, на завтра. Ні, для вас, для «М-студіо» я коментарі не даю більше. Дивіться, нам потрібно дізнатися від вас відповіді на певні запитання. Я вам їх можу зараз сказати. Я вам пояснила, для «М-студіо» я жодних коментарів не буду давати. Ну, ви, в принципі, не маєте права з нами не спілкуватися. Як в смислі я не маю права? Я більше з «М-студіо» спілкуватися не буду. Ми маємо право піти до вас, навіть не телефонувати вам, а піти прямо до вас в кабінет і записати з вами коментар. Ви це розумієте? Вже не вперше відмовляється від інтерв'ю та вимагає від журналістів інформаційні запити і начальник управління міського господарства міста. До слова, хочемо наголосити на тому, що відповідно до затвердженого міською радою положення, управління міського господарства зобов'язане координувати роботу комунальних служб міста, пов'язану з благоустроєм та санітарною чисткою міста, забезпечувати виконання заходів програми покращення екологічного стану міста. Як би там не було, піклуючись про жителів міста, Мукачівська міська влада зобов'язана постійно моніторити, володіти ситуацією, контролювати та оперативно вирішувати питання життєдіяльності міста, а не залишати мукачівців наодинці з подібними проблемами. Адже від бездіяльності та халатності чиновників страждають насамперед прості мешканці міста. Ну, а, власне, 50 мільйонів коштів платників податків Мукачева, які лежать на казначейських рахунках Мукачівської міської ради, так і не використовуються. Хоча, очевидно, ці кошти могли б вирішити і цю зазначену проблему, однак. І далі ще одна головна тема тижня. Комітет Європарламенту із громадських свобод та внутрішніх справ проголосував за внесення України до переліку країн, з якими ЄС запроваджує безвізовий режим. Відповідне голосування відбулось на засіданні комітету 26 вересня. За проголосували 38 членів комітету, проти 4, один утримався. Комітет також проголосував за початок переговорів між інституціями щодо безвізового режиму для України. 29 вересня Комітет Європарламенту в закордонних справах розгляне питання надання безвізового режиму з Україною, після чого це питання потрапить на розгляд Європарламенту. Окрім того, 11 жовтня питання надання Україні безвізового режиму мають розглянути на засіданні Ради з питань юстиції та внутрішніх справ Євросоюзу. А відповідно до розпорядження голови Закарпатської обласної ради, в четвер, 13 жовтня, відбудеться п'ята сесія обласної ради 7-го скликання. Говоритимуть про землю, медицину, надра, родовища. Обіцяють розглянути скандальні земельні питання у Стеблівці та Доброні. Програми оздоровлення та підтримку учасників АТО. Наразі оприлюднено майже півсотні проєктів рішень, які будуть винесені на розгляд депутатів 13 жовтня. Серед питань і внесення змін до програми підвищення ефективності функціонування Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород». Зі свого боку, авіакомпанія «Міжнародні авіалінії України» зацікавлена у відкритті рейсів з аеропорту Ужгорода. Приймати він може як внутрішні, так і зовнішні рейси. Однак для цього потрібне відповідне технічне оснащення аеропорту. Наразі мова про використання літаків мінімальною місткістю до 100 пасажирів. За словами представників МАУ, авіакомпанія розглядає можливість виконання рейсів з Ужгорода з посадкою, наприклад, в Києві і далі в напрямку різних країн світу. Також вивчається можливість налагодження внутрішніх рейсів. Однак для ефективного функціонування аеропорту потрібно відремонтувати покриття злітної смуги і навігаційне обладнання, вести електронний облік пасажирів, забезпечити аеропорт двома додатковими пожежними автомобілями, а також автомобілем для заправки повітряних суден киснем, установкою для повітряного запуску авіаційних двигунів, автомобілем для зняття зледеніння та обробки повітряних суден.
Нагадаю, що регулярні польоти в аеропорту Ужгород були припинені на початку червня, коли «Мотор Січ» закрила рейс Київ-Ужгород. Раніше низка рейсів, відповідні умови. Сьогодні тут суцільна тиша. В районі аеропорту Ужгород тільки зрідка приземляються чартери і досі жодного рейсового сполучення. Колись це був один з найпотужніших аеропортів країни. Найбільше літаків приземлялося саме тут, пригадує пані Анна. Самоліт був в Чернівці, нас родственники там живуть. Прекрасно, полчаса і так що. Когда-то було хорошо. Во Львов літали просто так. Були часи, коли це було все на рівні. Я вважаю, життєвий рівень треба піднімати. Литовище таки довели до катастрофічного стану. І сьогодні тут непочатий край роботи. І привести до ладу сектори аеропорту, території злітної смуги і купити нове обладнання. А поки роботи не будуть проведені, працювати за аеропортом відмовляються. Є проблемні питання із угодою про перетин в повітряному просторі кордону Словаччини. Домовилися, що тут зроблять окреме відділення аероруху. У Ужгородському аеропорту і воно окремо буде заключати договір із цією словацькою структурою. Це просто справа там, технічна справа. Тобто, якщо з'явиться якесь сполучення, яке буде, то це питання вирішиться одразу? Тільки в ручному режимі, поки що. Тому що там дійсно аеропортом не займалися серйозно, фактично, із 25 років з часу здобуття незалежності України. Модернізувати трішки злітну смугу, яка б спокійно могла боїнги приймати, і треба закупити спецтехніку, яка, вірніше, не то, що закупити, а завести сюди, її можна взяти в оренду. А до таких умов аеропорт довели не випадково, впевнений туризмознавець Федір Шандор. І так звана нерентабельність підприємства, на його думку, теж штучно створена. Штучність виглядає лише в тому, що лакомий шматочок майже вже в самому центрі міста, біля самого кордону, рівна оброблена полоса з усіма комунікаціями. А чому би ні? Правління, неякісне керівництво, відсутність логістики і розуміння її, то, звичайно, можна звинуватити у цьому будь-які біди, починаючи від економічних, закінчуючи якоюсь незрозумілою рентабельністю. А довели до такого стану підприємство органи місцевого самоврядування, роздавши землі навколо аеропорту. Жителі почали будуватися, порушуючи норми існування летовища. А рейсові компанії, бачачи загрозу безпеці зльоту чи то приземлення літаків, почали масово відмовлятися від співпраці з аеропортом. Однак, руйнуючи аеропорт, руйнують і туризм в краї, переконані фахівці. Якщо Закарпаття ставить ставку на туризм, то летовище має бути як кров з носа, і відповідно без нього нереально розвивати туризм. Пришвидшений варіант доступу з України з інших країн – це найбільш комунікаційний від транспорту. Він саме завдяки літакам розвинулися туризми у Туреччині, в Таїланді, в Індії. В обласній адміністрації запевняють, летовище рятують, вже почали роботи по встановленню спеціального паркану. Є компанія, що готова працювати з Ужгородом, навіть дати в оренду потрібну апаратуру. Є компанія. Мені здається, що це можна зробити вже навіть із наступного року, це ж в листі йшлося МАУ, Міжнародній авіалінії України, з наступного сезону цього курортного, причому вони навіть сказали, що як тільки вони відкривають тут свої регулярні рейси, зразу за ними заходить турецькі авіалінії. Зараз маса ж людей літає відпочивати зі Львова в Туреччину. Тут купа є дуже перспективне Закарпаття для Туреччини. І запевняють, можливо, навіть відновиться робота летовища вже з наступним туристичним сезоном. Хоча важко віриться, судячи з того, що ще в червні вода запевняли, що угода з Словаччиною буде підписана до кінця літа. Так точно. В свою чергу, ужгородці коментують ситуацію. У майбутнє летовище вірять, надіються, що повірять в це органи місцевого самоврядування. Було б добре, якби воно працювало, і було б добре, якби в Україні діяли закони, які би сприяли появі інших авіакомпаній на території нашої держави. Майбутнє є, якщо здорово і логічно підійти до цього питання. На цьому
тижні також набрали чинності зміни в Конституції і набули 30 вересня. Зміни до Конституції в частині правосуддя і нова редакція закону про судоустрій та статус суддів. Зміни були проголосовані Верховною Радою 2 червня. Законом скасовується 5-річний термін призначення суддів, і вони призначаються виключно безстроково. При цьому вони фактично втрачають недоторканність і можуть бути затримані правоохоронцями за підозрою у здійсненні тяжких або особливо тяжких злочинів. Водночас скасовується можливість притягнення судді до відповідальності за винесення умисно неправосудного рішення або порушення присяги. Також конституційні зміни передбачають реорганізацію Вищої ради юстиції у Вищу раду правосуддя. Це мають зробити до 30 квітня 2019 року. Кількість членів ради збільшується до 21, але при цьому з її складу виключаються міністр юстиції та генеральний прокурор. Вища рада правосуддя матиме право відсторонювати, переводити, звільняти суддів і подавати президентові подання на їхнє призначення. Також Рада матиме право давати згоду на затримання і арешт суддів, право притягувати суддів і прокурорів до дисциплінарної відповідальності. Таким чином, президент і Рада втрачають право звільняти суддів, але у глави держави залишається право їх призначати. Ну а тим часом окремим слугам Феміди та правосуддя видається й досі, що вони всесилі. І далі чуємо про затримання п'яних суддів, прокурорів, чиновників, які так і не навчились визнавати власних помилок. Ще в середині вересня, патрулюючи вулиці Мукачева, поліцейські помітили авто, припарковане з порушенням правил дорожнього руху. Вирішили вияснити обставини, вказати водієві машини на порушення, натомість шофер іномарки натиснув на газ та подався навтики від правоохоронців. Без повороту ще приїхав, так? Передавай орієнтування. Утікаючи від полісменів, водій іномарки не впорався з керуванням і вже за кілька метрів по вулиці Шевченка вчинив ДТП. Заглушіть автомобіль. Тримайте руки так, щоб я їх бачив. Як вас звати, як до вас можна звертатися? Слава. Пан Слава. Будь ласка, руки з кишень. Зніс залізну огорожу, зачепив та заїхав через бордюр на вулицю Шевченка. Після цього патрульні попросили його вийти з автомобіля, заглушити двигун. Але водій поводився невідповідно до ситуації і вже згодом почав тікати. Не втручайтеся, згідно статті 45 до вас застосовується спецзасіб кайданки. Він вдарив одного з патрульних поліцейських, іншого схопив за руку. І патрульні поліцейські були змушені одягнути на нього кайданки. До нього не застосовувалася надмірна фізична сила. Згодом виявилось, що цей чоловік – прокурор Мукачева Луп'як Ярослав Ярославович, 1990 року народження. До лікарні чоловіка, вочевидь, на підпитку доставили. Проте поліцейським до потерпілого зась. Для освідчення їх не впустили. Виявилось, що 26-річний прокурор – син головного лікаря Мукачівської ЦРЛ. І тут у чоловіка, який ще кілька хвилин тому втікав від поліцейських та ще й намагався битися, черепно-мозкова і струс мозку. Діагностували струс головного мозку і закриту черепно-мозкову травму. Наразі він перебуває в лікарні. Прокуратурі кажуть, розпочато кримінальне провадження, а також низка службових перевірок. Слідчим відділом прокуратури Закарпатської області розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286. Це вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Після того, як сталося це ДТП, працівника прокуратури затримали патрульні, які доставили його в Мукачівську центральну районну лікарню. Також є інформація, що патрульні зареєстрували кримінальне провадження за статтею 345 Кримінального кодексу України, це опір працівникам поліції. Призначено ще ряд експертиз, щоб встановити, як там що відбувалося. До того ж, призначено службову перевірку за даним фактом прокуратури Закарпатської області. Призначено ще до цього службову перевірку стосовно медичних працівників Мукачівської ЦРЛ для того, щоб підтвердити чи спростувати твердження патрульних, що їх не допускали до прокурора. Трохи згодом стає відомо, що результати аналізів крові, які мали підтвердити неадекватний стан мукачівського прокурора, виявили, що він тверезий. Воно й не дивно, якщо їх робили у Мукачівській ЦРЛ. Ми надали усі відповідні документи, які необхідні для неупередженої перевірки службової. Це перше. Друге, стосовно заборів аналізів, вони проводяться в етап, під час якого збираються два екземпляри цих аналізів, і наскільки нам відомо зараз, хоча це компетенція прокуратури, його було направлено на повторний аналіз.
Чи можливий такий аналіз через стільки часу? Це залежить від того, як проводиться забір і як опломбовуються ємності для відповідних матеріалів. Аби з'ясувати та підтвердити те, чи насправді був його стан спокійним, адекватним, варто передивитися відеоматеріали, які були зафіксовані та оприлюднені одразу після події. Зважаючи на вище викладене, а також на те, що цей інцидент набув неабиякого резонансу, ми звернулись із відповідним запитом у Генпрокуратуру, аби отримати роз'яснення щодо ходу розслідування. У наступному сюжеті про справжню людську драму. Заручниками ситуації стали діти. Категоричне виселення, емоційна лексика, незаконне розлучення, судовий розгляд – все це чекало на нашу знімальну групу, коли вони відправилися до Волівця, аби розібратись у справі родини Маври. Справжня і дешева сім'я. Чи вдасться героям нашого наступного сюжету таки дійти перемирення, Олександра Балух намагалася знайти відповіді. Історія родини Маврер неабияк заплутана, однак таких випадків у нашому краї немало. Жінку із трьома дітьми її ж свекруха хоче виселити із місця реєстрації. Головне те, що багатодітній матері немає куди піти. Чоловік жінки протягом 16 років подружнього життя майже весь час був на заробітках, однак працював він там не для дітей і дружини. Усі зароблені гроші надсилав своїй матері. Саме таким чином і вдалося облаштувати дім, місце у якому так намагається відстояти Людмила Маврер із дітьми. Значить, літом, зимою вона не говабить, прийде літо, там весна, побути. Ми були добрі, так почне говорити, щоб ходити, допомагати. Ми постійно допомагали, і діти допомагали, і по ділянках. І я, а чим виходить зима, значить, не потрібні вже були ні онука, ні невістка. Я його виводила в Київ на роботу, він прийшов, навіть додому не виїхав сюди, а поїхав до матері. Не прийшов, не вияснив уж. Там жінко так і так, як там було, давай вияснимо. Поясни мені, нічого не запитав. Взагалі сюди не виїхав, на дітей не звертаю увагу. Жінка працює учителем. На зарплату утримувати трьох дітей дуже складно, каже вона. А що буде, коли її взагалі виженуть із дому? Варто зазначити, що Людмила із дітьми живе не за місцем реєстрації. У перший рік подружнього життя молода сім'я переїхала від батьків чоловіка у дім, який перейшов свекрусі Людмили у спадок. Однак і там життя їй не давали, зізнається жінка. Сварки тривали протягом усіх 15 років, та основні розбірки почалися кілька місяців тому. Ганна Маврер, свекруха Людмили, почала категорично наполягати на виселенні невістки і внуків з її будинку. Нашій знімальній групі жінка висловила свою позицію. Діти всі виросли на паличках, всі діти голодні ходять. Вона дітям місце не варить. І далі пішла на вечір пити. А діти цілий день така, троє дітей таких голодних. Що ти собі думаєш, жона Божа? Тобі треба було не чоловік, а не такого, як мій син. Бо я ніде не ударив, то я такого був, я повісив, бо я знала, що то є чоловік. Ми віці мусимо виписати, тому що нам не відходить ні субсидія, ні ніч. Нам не виходить, бо вона тут була. Усе б нічого, якби у цій справі не були задіяні троє неповнолітніх хлопчиків. А з бабою в тебе які стосунки? Ніяк. Чому? Ну, навіть коли забрала тата, то не говори з нею. Ти чекаєш від тата чогось? Ні. Уже ні. Михайликові 7 років. Хлопчик ще надто малий, я вже розумію, що від нього забрали тата. А що найгірше, батько сам не хоче повертатися. А коли ви просто гуляєте вулицею, вони з вами говорять? Вони п'ячучі наш. Дургети. Уже протягом кількох місяців триває судовий розгляд у цій справі. Пані Людмила намагається відстояти місце для себе і дітей у тому будинку. Однак у позивача завжди з'являються обставини, через які розгляд переносять. Мукачівська місцева прокуратура повідомила, що суду надійшов висновок служби у справах дітей Воловецької РДА, у якому уже зазначається про те, що задоволення суддею цього позову порушуватиме права та інтереси дітей, які проживають разом із матір'ю, оскільки це єдине житло у них. Наразі місцевою прокуратурою проводиться перевірка по факту службової недбалості представника служби у справах дітей. Інформацію на відповідь нам надавала голова державної адміністрації Рогова, яка наголосила, що місце проживання дитини, яка досягла 10 років, визначається за згодою батьків. Визначення місця проживання дитини, яка досягла 10 років, це середній син 10 років має, визначається за спільною згодою батьків та самої дитини. Якщо батьки проживають окремо, місце проживання дитини, яка досягла 14 років, визначається самою дитиною. А також
зазначила, що захист прав та інтересів дорослих осіб до компетенції органу опіки та піклування не входить. Тобто діти, які мають 10 і 14 років, вже повнолітні, якщо подивитися на відповідь голови державної адміністрації, а за дитину, якій тепер виповнилося нещодавно 6 років, взагалі не вказано щодо її місця проживання, перебування і вплив на неї, позбавлення матері місця проживання. Ще одна обставина у цій справі. Без відома свого сина свекруха розлучила сім'ю незаконним чином. Коли чоловік вже переїхав з Києва додому, то я йому телефонувала з свого номера, потім скривала номер, йому телефонувала з номера представника свого у Вовці. Ну, він як чув мій голос, я кажу, давай поговоримо, так об'яснимо один одному, що ти того дня дійсно зі мною розмовляв, вечором телефонував, ти бачиш, що я біля дітей, діти з тобою розмовляли, що ти бачиш, що я вдома, що об'яснимося. Він сказав, що ні, я не думаю з тобою говорити, я не хочу з тобою говорити. До того ж, 27 вересня цей же суддя прийняв, очевидно, незаконне рішення у справі щодо алімантів, який чоловік Людмили не сплачує справно і зараз. Дивним чином суд тут теж став проти жінки, ігноруючи прямі приписи закону, відмовив у позові мамі трьох дітей, залишивши їх фактично без коштів. А на даний момент, оскільки він не працює, ми просили стягувати з нього у твердій грошовій сумі у розмірі 1500 гривень. Дана сума обґрунтована тим, що згідно державного бюджету на 2016 рік прожитковий мінімум для дітей від 6 до 18 років становить 1531 гривня. Наразі з поважних причин суддя переніс справу на 12 жовтня, мотивуючи це довідкою позивача, який перебуває на амбулаторному лікуванні, тобто вдома. Це при тому, що у суді був присутній представник позивача, а це дає юридичну можливість розглянути справу. До того ж, позивач уже надав суду пояснення на попередніх засіданнях та виклав усі свої доводи у позовній заяві, тому його присутність не обов'язкова для подальшого розгляду справи. А чоловік Людмили Маврер своєю мовчазною позицією фактично підтримав виселення своїх же дітей. Що ж буде далі? Яке рішення прийме суддя на засіданні 12 жовтня? Звісно, якщо його знову не перенесуть. І де житимуть діти у разі підтримання судом позову свекрухи? Про це ми інформуватимемо у наступних випусках новин. Сенсація, чутки чи факти? Ще одне питання, яке стосується безпеки дітей. За вересень до поліції надійшли 4 скарги про спробу їх викрадення. Як кажуть самі поліціянти, 2 скарги не підтвердились. Діти, від імені яких батьки писали звернення, стверджували, що чоловік на темному авто зупинявся та пропонував їм солодощі. Тетяна Легеза про те, чи відкриті кримінальні провадження. В Ужгороді новий резонанс. Батьки звертаються до поліції зі скаргами про можливе викрадення дітей. З 4 таких скарг 2 не підтвердилися. Та й ці справи поєднувати не можна. Свідчення зовсім різні, а вікова категорія ймовірних потерпілих від ймовірного заманювання – від 7 до 10 років. Діти описують різні машини різних людей. Тобто для одної дитини ця машина може бути велика, для другої, яка постарше, менше. Вже маємо випадок, коли відтворили повністю по відеокамерам одну дитину, всю хронологію за день, ніхто до неї не підходив. Нема конкретики щодо можливого автомобіля, з якого невідомий міг заманювати дітей. У свідченнях залізний кінь різний і за розмірами, і за кольором. Та навіть попри це, є вірогідність, що в одному з випадків може фігурувати авто з іноземною реєстрацією. В одному тільки випадку говорять, що це був автомобіль на іноземних номерах. Ну, це вже мотивувала мама, що вона якоби бачила, там в дворі де багато машин, що ззаді от вона вийшла і побачила автомобіль на іноземній реєстрації. Посилили увагу до учнів і у місцевих школах. Вчителі також знають про стан справи, відтак не можуть ігнорувати, хоч поки не підтверджену, але небезпеку. Посилили охорону у школі та додали роз'яснювальних бесід. Проведені вже бесіди по техніці безпеки, про те, що як поводитися із незнайомими людьми. Хоча як в цій школі, так і в тій, в нас є охоронець, до прикладу. Ворота в нас, як ви бачите, можна зайти тільки через одну сторону, охоронець на вулиці. Дітям розказується, що не можна в машини сідати, що, до прикладу, що ж взагалі, навіть якщо кажуть, що чи від батьків, від дідусів, ми просимо тоді перезвонити. Ми самі навіть перезвонюємо, вже така була ситуація, що ми перезвонювали, до прикладу. Приходила, до прикладу, тітка забирає, дитина добре знає, але все одно класний керівник бере і перезвонює.
передзвонює. Говорити зі своїми дітьми радять і правоохоронці. Водночас заспокоюють – ситуація контрольована. Ситуація контрольована. Роз'яснюють дітям, що не можна спілкуватися із незнайомими людьми, незалежно від того, в якому форматі вони підходять. Разом з тим, говорити про викрадення дітей зарано, тому кримінальні провадження відкривати наразі суттєвої потреби нема. Щоправда, поліція проводить і свої заходи безпеки. Роз'яснювальні бесіди у навчальних закладах та прибудинкових територіях, де найбільше скупчені дітей. Запевняють, що проводять і перевірки. Однак поліція застерігає, при можливих таких випадках не відкладати, а відразу звертатися до поліції. Неабиякою привабою для туристів став перший кулінарний етнофестиваль «Смажений баранчик» у Лазещині. Страви з баранини на відкритому вогні готували півтори десятки кухарів. Підготували для гостей свята і розважальну програму. На сцені виступали місцеві колективи та відомі українські виконавці. Гості свята переконані, фестиваль має глибоку етнографічну основу, сприятиме він і відродженню гуцульських традицій. Адже вівчарство – це саме та галузь, яка вважається споконвічною у гірських районах. Майже півроку в горах без зручностей та вихідних. Над ними тільки небо. В таких умовах живуть вівчарі на полонинах. Традиційним ремеслом жителів гірських сіл залишається вівчарство. Піврічне паломництво на полонини, яке зазвичай розпочинається в травні-черні, нелегке випробування на міцність. Та горяни до такого життя звикли. Це ремесло одягало та годувало людей з давніх часів. Вівці забезпечували селян найнеобхіднішим. Із шкір та вовни виготовляли одяг, м'ясо та молоко були цінними продуктами харчування. В тому, що баранина не лише смачна, а й корисна, ні в кого не викликає сумніву і донині. Про користь баранини розповідає відомий у краї гуморист та ресторатор Павло Чучка, учасник першого на Закарпатті етнокулінарного фестивалю «Смажений баранчик». Ну, якщо так розібратися з кулінарного погляду, це найздоровіше м'ясо, тому що вівця і баран, вони вам не будуть пастися в смітті. Це чисте м'ясо, це легке м'ясо, таке як риба. Це екологічно чисте, ми вже говорили. Це дієтичне м'ясо, таке як кролик. Це доступне м'ясо, тому що того багато є. Просто один час порізали всіх, повивозили в Сирію, опустошили в 90-х роках усі кошари, бо треба було, долари треба було. Зараз то все вертається, як і виноградна справа. Учасник фесту з Ужгорода вирішив не лише гостей частувати, а їх розважати. Ми зібралися, приїхали на другий кінець Закарпаття. Найцікавіший кінець для ужгородців. Для них ми найцікавіші. Нас чекали тут як рестораторів, але мені цікаво прийти сюди і нашуміти із шоу. Так? От яке? Ми одягнуті всі. Наші офіціанти як німкені, як шваби. Так? На мангалі стоїть мадяр, у мадярському. Кухарки як кухарки. Один словак завідує гардеробом, я як розбійник такого карпатського пошиву від Румунії аж до Польщі. Етнофестиваль «Смажений баранчик» в Рахівському селі Лазещина проводять вперше. Відродження кулінарних традицій та підтримка головного ремесла місцевих – вівчарства – головна мета свята, кажуть організатори. Своїми кулінарними здібностями на фестивалі намагались здивувати гостей півтора десятка кухарів. Частування охочих поласувати свіжоприготованою бараниною абсолютно безкоштовне. Кипич кварчить та смажиться. Від кожного казана свій особливий аромат. Хоч страви кухарі готують різні, у всіх один спільний інгредієнт – баранина. Баран. І був шашлик із барана. Холодна закуска з барана. Все з барану. Ми не вчилися ніде. Самоучки. Представила свою національну кухню на кулінарному фестивалі в Лазещині і родина Мамедових. Кажуть, більшість національних страв в Азербайджані готують також цього продукту. Особливість азербайджанського плову в тому, що інгредієнти готуються окремо. Тобто на маслі обжарюється окремо курага, окремо обжарюється ізюм, окремо обжарюється чорнослив, окремо готується м'ясо, тушиться з цибулею і окремо вариться рис. Коли при подачі м'ясо з сухофруктами змішується, рис викладається окремо, а м'ясо з сухофруктами посередині. Що ми хочемо зготувати? Бозбаш. Бозбаш – то являється як перша страва, а на трошки соус, водички дається, потім дається баранини і трошки бульбочки. Завітали на кулінарний фест і гості з Румунії. Дмитро Коренюк, відомий гуморист, свої страви також вирішив приправити жартами. Переконаний, фестиваль «Смажений баранчик» дозволить ближче знайомити туристів з місцевою культурою та гуцульськими традиціями. Забіяла букулая, аж кошеро сіпа. А що, у тіла зіщені, скінчела зіріпа? Ми баранчика порубали на кавалки, там додали усякі секретні
ті добавки, так, і ми його зварили, робимо таку комбінацію дуже приємну, кулеша з бараниною. Так, вона дуже смачна страва. Поки кухарі чеклують біля своїх казанів, гості свята не нахвалять їх кулінарні витвори. Баранчика лише починаємо пробувати, а взагалі враження, організація, ну, гарно. Ми часто буваємо на різних фестивалях, любимо подивитися на це, ну, враження дуже позитивне. Подобається нам дуже колоритно, звичайно, організація сама. Дуже сподобалася шурпа з бараниним. Свято дуже прекрасне, свято дуже нам всім сподобалося, дуже нам сподобалося свято. Ми задоволені і думаємо, ми, як у нас був перший тост, щоб на слідуючий рік всю саму пору і на цьому місці. Підготували для гостей свята і розважальну програму. На сцені виступали як місцеві колективи, так і відомі українські виконавці. А от для охочих заграти на овіяному легендами екзотичному інструменті місцеві трембітарі провели майстер-клас. Трембіта була колись, ну, на полонинах, ще колись, в давні давні наші прадіди, пращури, озвучувалися цією мелодією. О, на полонині, наприклад, з вільцями випасали овець, випасали худобу туди, годинників не було, телефонів не було. Ну, от і приходив там обід, це ранок, трембіту заграв, значить треба йти на обід, гнати отару на доїння, так само на вечір. От в ватах був на стаї, котрий мав все струмбити, так спілкувалися з полонини на полонину. Відбуло свято за підтримки народного депутата України Василя Петьовки. Від його імені кулінарам вручили подяки за вміння та кулінарні таланти. Дуже рада, що сьогодні таке вийшло гарне свято. Я люблю людей, я люблю гостеприємство. І дуже задоволений, дивлюся такі радісні всіх обличчя. Я сподіваюся, що люди до нас будуть дуже часто приїжджати. І дякувати Богу, що є в нас такі прекрасні українці, що їдуть до нас, не лінуються, веселяться. Кулінарні традиції Карпат будуть розвиватись та продовжуватись. Так само не зникне і національна культура гуцулів. Учасники та гості етнічно-кулінарного фестивалю «Смажений баранчик» переконані, наступного року це свято знову збере їх разом. Адже вірять, що новий фест стане традиційним та привабить до гірської Рахівщини ще більше туристів. На цьому тижні представники туристичної галузі відсвяткували своє професійне свято – Всесвітній день туризму. Останні кілька років в області почали активно розвивати цей напрямок, як свідчить практика, не дарма. Про особливості закарпатського туризму, на перспективи якого сподіваються як на ману небесну, про його види та проблеми Яна Шершу. З точки зору розвитку туризму, наш регіон є одним з найбільш привабливих та перспективних в Україні. Вигідне географічне розташування, багатий природній та етнокультурний потенціал робить область популярною не лише в Україні, а й за її межами. В цьому сприяє і вигідне сусідство з чотирма центральноєвропейськими державами – Словаччиною, Угорщиною, Польщею та Румунією. Фахівці зазначають, останніми роками туризм в Закарпатті йде на підйом. Активний туризм, у нас просто шалений потенціал у цій сфері. У нас є потенціал розвивати незвичайні види туризму, той що birdwatching. Також доволі непогано розвивається і має ще потенціал до розвитку гастротуризм, тобто туризм з дегустацією різних страв, рекреаційний туризм, термальні джерела, санаторії. Як і в будь-якій сфері, у туризмі також є свої проблеми. В першу чергу, це якість надання екскурсійних послуг. Досить велика кількість неякісних екскурсоводів. Наприклад, от деякі водії, які вирішили, що вау, у мене є бусик, буду калимити. І дуже, на жаль, часто вони дають викривлену інформацію про наш край. Також є деяка проблема з екскурсоводами з інших областей. Справа в тому, що вони не проходили ніяке навчання, вони мають дуже загальні, дуже обмежені знання про наш край. І також це не сприяє туристичному іміджу Закарпаття. 27 вересня в Ужгороді відбулося засідання фахівців туристичного супроводу, на якому якість надання екскурсійних послуг та підготовка гідів стала ключовим питанням. Домовилися, що вже в 2016 році і на початок 2017 року будемо
проводити і придумаємо механізм навчання, перенавчання, перекваліфікації, підвищення кваліфікації наших закарпатських екскурсоводів, а також питання введення стандартів у сфері туризму на території Закарпатської області, оскільки хорошим прикладом є місто Львів. Спеціалісти кажуть, бажання повернутися в той чи інший край в більшості випадків залежить саме від екскурсовода. Гід повинен наперед продумовувати всі деталі і постійно бути готовим до непередбачуваних ситуацій. Він має бути пунктуальний, раз. Друге, знову ж таки, він має володіти якою-ніякою харизмою, щоб людей, якщо навіть вони не хочуть, змусити. Це так важливо. Само собою, треба мати підвішений язик, бо без цього екскурсовод просто неможливий. Абсолютно точно має мати велику, буквально колосальну кількість знань. Чесно, чим більше починаєш займатися цією професією, тим більше мусиш щось додаткове читати, дивитися для того, щоб розвинути себе, щоб туристам було цікаво. Бо повторяючи одне і те ж саме, ти в кінці кінців скочуєшся до простого записника. Поряд з неякісним наданням екскурсійних послуг, серед проблем, на яких наголошують туристи, поганий сервіс, подеколи високі ціни, а також слабка інфраструктура. Як показали фестивалі, наприклад, на Синевір Трембіти кличуть і Гуцульська Брензя, на сьогоднішній день під час таких заходів вже за 2-3 тижні нема можливості забронювати собі жодного місця. Проблеми з сервісом в деяких закладах громадського харчування. Це проблеми з часом роботи більшості наших закладів. Ну, це можна списати на те, що попит на туристичні об'єкти в нашому краї стабільний. Він почав зростати не так давно, це буквально 2005-2006 рік. Тим не менше, всі вище перераховані проблеми працівникам галузі відомі. Над ними працюють і, за їх словами, намагаються поступово вирішувати. А туристи тим часом насолоджуються перебуванням в Закарпатті, і кожен знаходить тут щось для себе. Дуже любимо Карпати, захоплюємося просто ними. Любу пору року Карпати гарні, ми відпустку тільки їдемо на захід України. Подобається Закарпаття, я тут 20 років не був. Краєвид чудовий, погода супер. Що найбільше подобається в Закарпатті? Термальні води Закарпаття. А вам? Мені подобається виноград закарпатський. До речі, з 1980 року Всесвітній день туризму присвячений певній тематиці. 2016-й пройшов під гаслом «Доступний туризм». Варто сподіватися, що в Закарпатті над його розвитком працюватимуть більше, адже, на думку експертів, область завдяки туризму може економічно процвітати. Таким був цей тиждень. Слідкуйте за випусками новин на каналі М-Студіо. Ми розкажемо вам про те, про що промовчать офіційні джерела. Дзвоніть нам за телефоном, пишіть на електронну пошту, яку бачите на екрані. В студії працювала Вікторія Росул. Побачимось, тримайтесь і нехай все буде добре.